п'ятницю, 18 листопада, Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує маленьких глядачів на виставу «Коза Дереза». Початок о 18 годині. А о 18.30 на вас чекає трагікомедія «Дракон» в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Також в цей же день ПАП «Хмільний Патрік» запрошує всіх на концерт гурту «Сан Май». Початок о 20.00. У суботу на оперу Миколи Лисенка Наталка Полтавка вас запрошують солісти оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. Подія відбудеться у виставковій залі на Нікольській, 54 о 15 годині. 19 листопада об 11.00 та 12.30 Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує маленьких глядачів на виставу «Мишкові гулі». А 20 листопада Миколаївський обласний театр «Ляльок» чекає всіх на виставу «Попелюшка». Початок об 11.00. У неділю о 17.00 годині Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує всіх охочих на мелодраму «Дерев'я умирають стоя». А вже о 19.00 в кінотеатрі «Юність» відбудеться концерт гурту «Пламя». Бажаємо всім веселих вихідних!